у Сполучених Штатах кажуть, що взагалі-то з такими темпами Китай буде готовий до вторгнення на Тайвань до 2027 року. Це продовження тієї звістки, яка пролунала з Варшави кількома днями раніше, про те, що Росія взагалі-то до 2026-го зможе і на Європу напасти, якщо зараз сидіти склавши руки. Це була заява Дуди, а про Китай і Тайвань заявляє адмірал Джон Аквіліно, керівник Індо-Тихоокеанського командування США. Ну, тобто головний по американських військах навколо Китаю, навколо Тайваню, на Тайвані. От, власне, Китай нарощує, за його словами, Китай нарощує свій військовий потенціал і буде готовий буквально за 3-4 роки до вторгнення на демократичну Тайвань. За його словами, Народна визвольна армія Китаю виконує директиву лідера КНР, тобто вказівку лідера Китаю Сі Цзіньпіня, бути готовою до вторгнення на Тайвань у 27-му році. Їхні дії вказують на здатність вкластися в ці терміни, бажані Сі терміни, нібито об'єднання Тайваню з материковим Китаєм. Ну, все це буде відбуватись, ясно, за допомогою сили, якщо він, тобто Сі Цзіньпін, дасть відповідний наказ. Про все це говорить зараз пан Аквіліно в Комітеті з питань Збройних сил Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Він казав, що попри економічні проблеми Пекіна, його офіційний оборонний бюджет за останні роки збільшився на 16% та перевищив 223 мільярди доларів. Адмірал додає, що за 3 роки, які минули відтоді, як він прийняв командування, Китай поповнився понад 400 винищувачами, понад 20 великими військовими кораблями. Ну а від 2020-го також китайці подвоїли свої запаси балістичних та крилатих ракет. Як стверджує цей пан Аквіліно, китайські військові відпрацьовують різні завдання, пов'язані з операціями проти Тайваню, такі як імітація оточення з морською та повітряною блокадою острова. І це, як він каже, повинно турбувати весь світ. Не можна не погодитися з паном Аквіліно і сказати, що так, це дійсно повинно турбувати весь світ, але в контексті російсько-української війни, в контексті того, що зараз роблять Сили оборони України, відбиваючи російсько-іранський, північно-корейський наступ, ну, маючи на увазі всю цю зброю, яку Росії постачають її партнери, братики і союзники, частково допомагає, звісно, і Китай, перш за все, економічно та дронами подвійного призначення, то, власне, стримування Китаю, ключ до стримування Китаю, він лежить в Україні. І американцям не доведеться витрачати вже точно сотні мільярдів доларів на захист, на війну проти Китаю, захищаючи Тайвань, якщо вистоїть Україна. І от про це потрібно зараз говорити на всіх американських трибунах, а не займатися бозна чим. Це вже апелює до Джонсона з Палати представників, який досі блокує допомогу, але начебто так щось там заявляє, що в найближчий час почнуть вони такі її розглядати. Ну, от це потрібно, розумієте, це повинно, безумовно, турбувати весь світ. Ну, і нагадує цей пан Аквіліно нам про всі ці проблеми, з якими може стикнутися, зокрема, Америка, Північна Америка, Сполучені Штати в найближчі роки, якщо Китай достатньо для цього посилиться, ну і знову ж таки, як ми всі розуміємо, якщо Росія, не дай Боже, переможе в Україні, або ж навіть половинчато переможе, тобто заморозиться конфлікт, Китаю розв'яжуться руки. І тоді вони на цій слабкості американців будуть їхати і перемагати, і загарбувати той Тайвань. І, в принципі, весь світ хитнеться точно в бік диктатури, середньовіччя і всього такого.